Українські винищувачі піднімуться в небо Великої Британії. Наша військова авіація братиме участь у міжнародному показі The Royal International Air Tattoo 2018. Цьогоріч грандіозне дійство, присвячене століттю британських королівських повітряних сил. Україну представлятимуть два винищувачі – Су-27 і військово-транспортний Іл-76. Майстерність індивідуального пілотажу демонструватиме полковник Олександр Оксанченко. Торік він здобув перемогу в номінації «Найкращий пілотаж серед країн-партнерів НАТО».